Ви, напевно, думаєте, Даня, вже так давно не було відео по Standoff 2. Я зняв, я ждав обновлення. Да, ви думали, що вже відео по Standoff 2 не буде. Буде. Я просто ждав обновлення. І ось така заставка у нас. Ждем. Я вам покажу, що сюди додали. Ну і ждем загрузки. Ждем. Ну, если что, то ця версія буде чуть-чуть поздній. Ждемо. Game Start. Дивіться, які тут. Тут додали ось таке оружие. Пістолет з глушителем. І додали скін на персонажа. Ви вже, мабуть, замітили, що у нього перчатки змінились. Бо це другий скін на персонажа. Я вам покажу зараз. Цей пістолет дуже тихий. Ну, його можна почути. Ви чуєте? Ось такий скін додали. Ей, та постойте, я знімаю відео. Ну ладно. Ось такий скін. Я беру своє любиме. Дігл. Ось такий скін додали. Да, я покажу. Ось такий. О, дякую. Ось такий додали. У мене такий ж самий. Подивіться на терористів, там де намальовані у них оці. Так. Спустя декілька раундів ми проіграли. Ну як проіграли? 3 рази проіграли. Це нормально. Для нашої. Чий це калаш? Це не мій. Ну. Ага. Ах, він. Нарешті. Чого я не купив свій калаш? Що? Ну ладно. Сакер спорт. У мене геть другий яка. Так, ми виграли. Ребят, лаги. Ну, ладушки. А ми поняли, що ребятушки... О, нарешті. Хотя ні. Хто хотів би Фенікс собі, ставте лайк або Генезіс. 1.4 найс. Ізі. Це просто ізі. Так. Легко. Мені подобається портфель в оцій. Що?
Подивіться. Уважно. Ну ладно. Окей, спорт. Капець, я не думав, що калаш війде в рекорди Гіннеса по оружию. Опа, і ще двоє приєднались до них. Легко. Ого, у нього скін. Я візьму. І ще додали сюди так, що ти тепер можна всі оружия роздивлятися. Старі ти не міг роздивлятися це оружие. А в новій ти тепер можеш, дивіться. Та ну. І да, в новій версії казали, що добавлять в новій версії коктейль Молотова. Добавлять коктейль Молотова, скини на перчатки, плюс кейс. Ну, і ще добавлять нову карту і скин на персонажа. І добавлять нове оружие. Казали або пулемет, або револьвер. Да? А, він за оцей. АФК. Ось такий у мене калаш. Ой, зачем я пишу, если я скажу? АФК. О. Нам ненормально. Ну, все, ребята. Ось така нова версія. Всем удачи. И всем пока.